whatever they needed, the armored vests, whatever that the Ukrainian government could not supply them. Our lives in a service of our ancestral homeland. І ми зібралися, щоб вшанувати тих, хто віддав своє життя за свободу і незалежність України, і хто навіть досі віддає своє життя в війні з Росією. Важливо завжди згадувати, що відбулося, щоб не забути і щоб дивитися в майбутнє, так як наша історія, вона іноді себе повторює. Вашингтон, Америка, велика українська діаспора були активними учасниками, хоч через океан, але активними учасниками цих подій. Тому кожний рік в різних місцях Вашингтону і зараз дуже близько до Капітолію, де ми маємо український меморіал, зібрались і українці Вашингтону, і українці, які приїхали. Ми будемо в найближчі дні продовжувати ці заходи, будемо робити багато заходів. About 50 Crimean Tatars also died, so I felt that we should also remember them along with the victims of the violence at the Ukrainian Euromaidan. We are beginning to mark the fifth anniversary of the occupation of Crimea, and we're joining different groups to do that.